стартові склади сьогоднішнього матчу до вашої уваги у четвертий Павло Оріховський, 16-й Сергій Сидорчук. Це центр поля на флангах. Стартовий склад Волині до вашої уваги, 73-й номер Андрій Марчук. 13-й Артем Шабанов, капітан команди, у півзахисті, 97-й Артем. Тому що не кожен так прийде і біля стадіону просто постоїть, аби підтримати свою команду. Шабанов, у нього хороший дуже удар з лівої ноги, пробиває Шабанов, можна добивати. Діденко робить рахунок 1-0. Ось так несподіваний результат на перших хвилинах матчу. Ну і Шабана відзначаємо захисника, який пішов вперед, вдарив, Рудько не найкращим чином відбив. І Анатолій Діденко в прекрасному стилі забиває, неначе хижак, свій м'яч у цьому сезоні. Артем Шабанов – один із тих футболістів, які найбільш стабільними є у цьому сезоні. І взагалі звернув би вашу увагу на те, що це один із тих гравців, які можуть підсилити Динамо навіть у це трансферне вікно. Анді, це і Дарліс Гонсалес, і Віктор Циганков, які також мають дуже хороші свої риси. Громов, Громов, є можливість забивати. Артем Громов прекрасно грає п'ятою. Громов і Мораєс. Мораєс робить рахунок 1-1. Громов віддає першу передачу за Динамо, за свій новий клуб. І Динамо зуміло зрівняти рахунок. Але подивіться, що зробив Сергій Рибалка. Як він розібрався, як віддав передачу за спину захисникам. Ну і Громов в даній ситуації не забивав. Якби не Мораєс, то Логінов вибив би м'яч. Але вся заслуга відсотків на 80 у цьому голі, безумовно, у Сергія Рибалки. Жуніор Мораєс забиває свій 7-й м'яч в чемпіонаті України. Ну і Логінов, просто прилетів Логінов, хоча будуть зірками Волині, ну принаймні на цьому рівні, у цьому складі. Простріл на Ярмоленко, Ярмоленко не забиває. Перший момент у Ярмоленка у поєдинку, але поки що його команді потрібно захищатись. Я про команду Ярмоленка, Задерецький з лівої ноги віддає на Романюка. Романюк, можна пробувати, Романюк під ліву. Ну занадто вже довго, він крутився із м'ячем, і Чепелюк, подивіться, який удар. Ось так вміє покусати суперника Волинь. Ну і Романюк покрутився, відкинув на Чепелюка і над і отримує м'яч на правий фланг. Він переводить занадто сильно, але Морозюк зумів зупинити цю передачу, зробити прекрасний пас на Громова, але Громову дуже не щастить. Уважність зі сторони Динамо. За такої схеми, ось момент Громова, за такої схеми помітно грає на позиції центр-форварда, крім забитого м'яча, і особливо немає що згадати з Мораєсом. Громов, Громов, ще один момент у Громова віддає на Ярмоленка, і він забиває, забиває Андрій Ярмоленко нарешті. Він дуже хотів забити і це зробив. Мораєс віддав передачу, також прекрасну передачу на Громова. Ну ось ця висока лінія захисту, вона себе і не показала так, як потрібно було це зробити. Громов віддає на Ярмоленко, ну і Ярмоленко вирішив і вдруге забити в порожні ворота, але ось цей удар уже не буде рахуватися за другий забитий м'яч. Все йшло до цього, тому що футболісти Волині дуже авантюрно грали у захисті, дуже багато запускали за свої спини футболістів Динамо. Команди багато атакують, нехай забитих м'ячів у нас лише 3, а могло бути значно більше, показує усі свої найсильніші сторони. Подачі від Рибалки і Віта пробиває головою, ніхто не грав із хорватом. Вони є досить болючими. Вибіг за спин усіх Віда. Традиційно Сергій Сидорчук ставить блок опоненту, який грав проти Віди. Ну і хорват забиває, хорват п'є поворот. Різні за своїми фізичними даними ці два гравці. Деда більш технічний, футболіст більш швидкий, Петров значно вищий. Ну, Петров в першому таймі нічого не показав, рідко чіплявся за м'яч. Ну, взагалі складно проти Хачеріді та Віди будь-кому із нападників грати. Всю лінію оборони цей м'яч пролітає, пропускає Мораєс, ну і Хачеріді пів метра. Смюк поза грою через травму. Подивіться, як стрибає у ноги Морозюку Артем Шабанов і показує бригада арбітрів, що нічого не було. Просто якесь божевілля. Ледь не зламав ногу Морозюку Шабанов. Подивіться ще раз.
як стрибає у ліву ногу. Тут просто пряму червону картку можна показувати. Сидорчук. Сидорчук на Громова. Громов. Чому ж не бив Громов? Буяльський. Буяльський і Марчук тягне удар Віталія Буяльського. Прекрасний сейв від молодого голкіпера. З'являвся. Громов, ось тут бий в один дотик. Під праву зручну ногу м'яч лягає, але Громов сьогодні вирішив лише віддавати передачі. Сподобалось це колишньому футболісту Ворскле. Ну, Марчук кінчиками пальця дотягнувся. У заявці Волині на цей сезон кілька футболістів 2000 року. І дуже багато футболістів з 96-го і далі. Мараєс, Мараєс, Мараєс. Порожні ворота, можна забивати. Гол від Мараєса. Мараєс забиває свій сьомий, восьмий м'яч уже в чемпіонаті України в УПЛ. І робить це вдруге у порожні ворота. Мараєс просить м'яч. Такого ще я просто не бачив. Не дають Мараєс. Ні, все-таки віддали м'яч і з паузою, але Мараєс відсвяткував. Ну, просто у Волині діти натреновані. Кому потрібно допомагати. Хто віддає у нас передачу? Її віддає Буяльський. Який же ж пас Швидою зробив центральний півзахисник Динамо. Футболіст, який вийшов на заміну, робить передачу. Ну, а Мараєс ось так, здавалось би, не всі матчі він грає у стартовому складі. Є багато питань по його грі, особливо в Лізі Чемпіонів. Але Мараєс уже 8 голів в УПЛ забив. Жуніор Мараєс, Антунеш. Тут по кожному індивідуальні. Никитюк пробиває і Рудько, Рудько, Рудько знову помиляється. Офсайд. Бригада арбітрів. Дуже цікаве рішення Юрія Грися. Одразу після помилки Артура Рудька. Ну, ось тут Логінов в положенні поза грою, безперечно. Дивимось, чи м'яч перетнув ось тут лінію. Ні. А не перетнув, і було положення у Логінова. Нам вистачає гравців, які можуть пробити із подібної ситуації. Широчезна стійка. Антунеш пробиває Марчук. Ще один сейв від молодого голкіпера. Буває м'ячі. Ну і з тим ударом Антунеша також він впорався. І в цьому матчі дуже багато боротьби. Було боротьби, в яку Мараєс, подивіться, що робить Мараєс. Хет-трик від жуніора Мараєса робить прекрасний пас у хід, в один дотик. Ну і крапку дуже ефектно поставив також Мараєс. Прекрасна комбінація, досить несподівана, яку неможливо награти від гравців Динамо. 4-1 у Луцьку. 4-1 завершився матч. Не сухо завершився сьогодні у Луцьку.